Цих людей об'єднала одна біда. Вони замовили пластикові вікна у підприємця з Чернігова Арутюняна Камсара Карапетовича. Щоправда, його ніколи не бачили. Коли ж вирішили познайомитися, їх зустрів зачинений офіс. Вони і кажуть, що кредит нам на фірму будете платити. Ну, чи що через банк, вони нічого не сказали. Привезли сюди на машині, і вони тут, значить, составили документи. Ми попідписувалися, і вся любов. Тільки вдома пані Лідія дочиталася, що окрім договору з Арутюняном, підписала ще й кредитний договір з Альфа-банком. І я приїхала першого числа, він каже, вже пізно, вже ваші документи пішли у банк. Я кажу, з грошима приїхала, я заплачу. Не треба мені, кажу, через банк. А він, ні, вже пізно. Довго чекала на вікна, але їх так і не встановили, хоча й привезли. Я ж то заплатила за все, я з банком взагалі розчиталася, з ними, з банком повністю. А вікна привезли, воно у мене під кроваттю лежить. Тетяна Лисянська з Голубівки Лебединського району спочатку спокусилася на акцію. У нас йде зараз акція, скидка пенсіонерам 18%, а як є діти до 18 років – 20%. Ну, кажу, ну добре, розкажіть, скільки буде коштувати одне вікно. Він каже, ну давайте ваші дані. Ну, я сказала, як ім'я, отчество, год народження, де проживаємо вже. Однак, почувши ціну вікон, відмовилася. Та за її відсутності підприємці взяли в її доньки ксерокопію паспорта і оформили замовлення. Жодних документів жінка взагалі не підписувала. Віддайте документи, яке ви мали право у дитини требувати документи. Вони, ми вибачаємося, але вас не було вдома і нам треба був цей документ для того, яка так віддайте їх назад. Ні, він нам потрібен, щоб зробити відказ на вікна. Це було 18 листопада, а невдовзі на мобільний пані Тетяни прийшло смс-повідомлення від Альфа-банку з пропозицією до 14 жовтня погасити заборгованість по кредиту у сумі 431 гривня 7 копійок. Знімальна група АТВ навідалася до офісу банку, щоб дізнатися, як жінка стала клієнтом фінустанови заочно. Там просять скаржницю написати заяву на ім'я голови банку, а нас – оформити журналістський запит до прес-служби. Так і робимо. Невдовзі на мобільний пані Тетяни приходить смс, що її кредит погашено у сумі 11 021 гривна. На наш запит приходить відмова з посиланням на банківську таємницю. Звертаємося до суми стандарт метрології, чи все гаразд з документами у підприємця, який встановлює вікна. До тих привезених вікон, які вони поставили цим замовникам, вони в обов'язковому порядку на вимогу, на прохання повинні були б надати ще сертифікат відповідності в системі «Укрсепро». На сьогоднішній день такого сертифіката у цих виконавців цього замовлення немає. Із того матеріалу, що озвучений сьогодні замовниками, видно, як уже створена, можна говорити, таке злочинне угрупування. Це посередник, товаровиробник і банк. От, звідси, я не знаю, напевно, вже прокуратури, значить, і ОБЕПу необхідно втрутитись у ці питання. Чекаємо на реакцію правоохоронців. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ.